Доброго ранку. Продовжуємо нашу сьогоднішню програму. Ми говоримо про детокс як організму, так і наших думок. І нарешті ми підійшли до нашого гостя, якого вже довго-довго чекали. Нарешті він в нашій студії. Так, він просто зараз з нами поділиться секретами, як все ж таки за допомогою фізичних навантажень ось прибрати це олів'є. Так, в нас в гостях наш незамінний тренер з фітнесу, а також методист освітніх програм з фітнесу Максим Долженко. Доброго ранку. Доброго ранку. Максиме, привіт. Дуже раді тебе бачити вже тут, а не по ту сторону екрану. Хоча мені вже сказали, що ти мене чекаєш на ранкові руханки. Я обіцяю, що на ранковий детокс. І треба теж прибрати також треба прибрати кілька кілограм олів'єшки. Скажи, як у тебе прийшли свята? Наскільки це вплинуло на твоє особисте здоров'я? І як ти справлявся з таким об'ємом різноманітної їжі і спокус? Зараз є такий жарт в інтернеті, що працівником місяця січня названа печінка. Тому це найкращий працівник. Тому насправді от детоксом займається саме... І вона перевиконала в перші півмісяця. Весь річний план. Так. Так само моїй печінці, як працівнику місяця, було важко. Ну, в плані важко свят, тому що у нас же ж традиції такі, що в нас багато є родичів, кумів, і у всіх є їжа. І ти до всіх приходиш, і холодильник ніхто ж на замка не закриває. Образиться, якщо ти чогось не спробуєш. Так, бо кума образиться, вона ж готувала. Тому ми хочемо чи не хочемо, все одно якимось чином переїдаємо. І зараз, до речі, от в фітнес-клубах великих ми постійно цю тему обговорюємо, особливо люди старшого віку, вони займаються своїм здоров'ям, і вони думають, як же ж тепер стабілізувати цукор у крові. Так що, ну, важко, і люди багато переїдають і так просто. А так, як на свята нема що робити, а холодильник завжди поряд, в мене такі самі проблеми, як у всіх. Ось як тільки вихідні, в ту суботу чуть не вмер і думав, що треба змазати ті дверки в холодильнику, щоб вони вже не скрипіли. Все ж таки, ось після новорічних свят, які мають бути дії кожного із нас після того, як ми ось переїли, можливо, десь набрали зайвих кілограмів? Які, можливо, на які більше фізичні навантаження звернути увагу, щоб це було ефективніше? Перша дія – не продовжувати те, що ви робите. Були всі ці дні. Все, вже 14-те пройшло, вже кінець. Та? Треба зменшити кількість того, що споживається, і вже не доїдати те, що залишилось, викидайте. Однозначно. Не можна вже. Бо... Не доїдати олів'єшко, бо можна саботувати роботу. І всього. По-перше, радять, щоб олів'є горошок був великий, щоб пам'ятати. Ну, це важливо, да? Дуже побільше. Значить, дивіться, по-перше, люди... Зараз пора є обіцянок. Ми собі не обіцяли на Новий рік, що ми змінимось. Багато хто так робить. І в фітнесі це так само. Значить, люди змінюються і починають, уже я бачив 3-го, по-моєму, січня, як деякі люди бігли зранку по дорозі, і це був, мабуть, біг. Вони намагалися бігти. А я так бачу, професіоналів я не бачу, вони, мабуть, спали 3 січня, а всі інші бігли. Організм і так отримав великий стрес. Занадто великі. Ну, насправді, це там багато їжі, це стрес. А всі вважали це відпочинком. Так, і ми маємо відпочити від того відпочинку. Тому навіть якщо людина починає тренуватись з перших днів, вона має це робити поступово. Тому що ще є навантаження і на внутрішні органи, і на серцево-судинну систему, а воно велике. І ти починаєш активно тренуватися. А особливо не можна це робити, коли ввечері було якесь свято, а вранці людина пішла тренуватися, тому що це небезпечно. Потрібно, щоб дія алкоголю вийшла з організму, і потім людина тренувалася. Потім вже можна навантажувати потроху. Так, навантажувати судину, тому що в цьому є, ну, є там механізми, які заважають судинам виконувати функції, як треба. Як можна досягти якогось певного результату, такого базового хоча б, як привести свій організм в нормальний робочий стан, не виходячи з дому? Чи є такі якісь цікаві вправи, можливо, якась система? Так, систем дуже багато зараз, і в тому і інтернет нам допомагає, і зараз велика кількість тренерів, до речі, вже зрозуміло, що
випхати деяких людей з дому неможливо, тому як треба йти до них. Тому ми йдемо до них, це ми йдемо до них або фізично, коли тренер приїжджає, так і теж є зараз клас. Да, виклик мені, тренера мені додому. Дуже потрібна ваша мотивація. Я не можу вийти. Я не можу встати з ліжка. Так, ми їдемо до вас. Ну, до речі, є люди, і вони собі організують такі міні-спортзали. Швидка фізична допомога. Так. І так само ми приходимо до вас онлайн, будь ласка, ми можемо це робити через велику кількість месенджерів, чи там є деякі там і програми, сайти, які ми створюємо для того, щоб допомогти людині, яка може вдома, можна включити в себе на телевізорі, і замість того, щоб просто посидіти, щось подивитися, якусь передачу, ти можеш потренуватись. Є комплекси вправ, які можна робити вдома з мінімальною кількістю обладнання, а навіть використовуючи власні меблі і так далі. Підручні засоби. Так, підручні засоби для того, щоб собі там ускладнити вправу або там навіть є деякі танцювальні види, які теж гарно спалюють калорії. І як ти танцював, то можна взяти холодильник, винести його на двір і потім знову занести. Це вже три підходи з перепочинком. Так, а що ви робите? Я просто займаюся спортом. І сусіди тебе зрозуміють і скажуть, ще наш можна переставити. Так, і ще наш, і у нас там приїжджають сусіди, якби ти заходь. До речі, перестановка меблів – це теж гарне навантаження. Єдине, що тримайте спину рівно. І думайте про своїх сусідів, які внизу. Ну, або попереджити, ну, для того, я з психологічної точки зору. От дуже важко включатись, особисто після новорічних свят, коли ми вже розслабились, коли ми увійшли в певний такий звичний для нас режим, коли ми спимо скільки хочемо, їмо скільки хочемо, і хтось, як ти кажеш, робить собі обіцянки, що ось з понеділка очну вже, ось, і приходить той самий понеділок, і людина така: але не з цього, з наступного. Або важко. По-перше, не треба собі робити екстремальні умови. Вставати в 6 ранку, щоб потренуватися. Потренуватись можна будь-коли, коли в тебе є вільний час і якийсь запас там часу. Там, буквально там півгодинки ти вже можеш собі зробити 10-хвилинну зарядку, тренування, а потім ще встигнуть сходити в душ і жити своїм власним життям. І вже мати пунктик, що ти молодець, що ти це зробив. І ви ж розумієте, це важливо нашим глядачам зрозуміти. У фітнесу є накопичувальний ефект. Коли ти фізична активність, вона має накопичувальний ефект. Вона не працює зараз, одразу я щось зробив і одразу щось сталося. Ні. Це організм адаптується під ці умови, які ти їм створюєш. Їх можна поступово створювати більш стресовими, і організм буде звикати до того, він буде до того змінюватись. А коли ти раз в житті підтягнувся на турніку, в тебе все заболіло, і ти це пам'ятаєш на кожному святі, як ти підтягувався в армії, то організм цього не пам'ятає, а ти пам'ятаєш. І оце погано, тому що люди травмуються після того, бо я ж колись міг, і зараз я це зроблю. І відбувається, дивись, як я можу. Да, травми, а потім не так, дивись, як треба, такі самі травми. Тобто, я так розумію, щодня має бути, наприклад, по 10 хвилин, так? Трішки з невеличких інтервалів роботи, з невеличких вправ, освоювати різні рухи. Це ж важливо не тільки для здоров'я в плані фізичного, навіть для здоров'я розумового. Багато є досліджень, що навіть профілактика деменції, це поганий стан дуже у людей літнього віку, він теж може бути профілактика фізичні вправи, а саме вивчення нових рухів. Це і танці, і може бути просто вивчення, як правильно там присідати, як правильно робити випади, які вправи там робити з фітнесу. Зараз цих вправ в інтернеті багато. Просто знаючи правила, там тримайте рівну спинку, знаєте, як рухаються суглоби, і там не перевищуєте свій пульс, ви можете освоювати різні абсолютно вправи. Але ж фітнес – це доведення деякого фізичного стресу, але так само цей стрес має бути дозований і в харчуванні. Бо люди, зараз я дивився, в мене клієнти показують, що їм пропонують деякі, є у нас фірми, які роблять там їжу, та, людям, і там пропонують дієти, і пропонують там якісь речі. І я бачу, що різко зменшується калораж, різко, і дуже сильно. І оце теж буде стрес, який буде тримати людину голодною одразу після свят, після того всього. І людина отримує ще більше стрес. Боротися з відчуттям голоду неможливо. Це неможливо в принципі. Просто не як, а коли. Коли він тебе переможе.
І ти будеш... Природньо, так. Да, да. Тому різко знижувати кількість калоражу в своєму раціоні теж не потрібно. Одразу все прибираю, все, ось там сельдерей, ось там, да, що... Каша, суперфуд, ще щось. До речі, гречка суперфуд виявляється, щоб ви знали. Один з найкращих, так що да, все поряд з нами. Тобто слідкувати потрібно продуктів. Як за своїм харчуванням, так і по-перше, так, харчування. Так, ви зміни в вашому тілі, це треба собі запам'ятати, хто б там що такого ще не розповідав, це харчування. Закон фізики, закон збереження енергії. Прийшло, пішло, а не пішло, залишилось. Якщо все ж таки ось після новорічних свят ми все ж таки мотивуємо себе займатися спортом по 10 хвилин, ну, починаємо ще з 10 хвилин. Будете хотіти потім більше робити. Далі, які фізичні вправи все ж таки варто робити? Спочатку там для рук. Кожного разу це має бути якась одна частина тіла, чи це має бути якийсь комплекс вправ? В умовах домашнього тренування ви можете робити все тіло завжди, тому що у вас немає тих навантажень фізичних для того, щоб там активізувати тільки одну групу якусь і прицільно з нею працювати, і ви не професіонал для того, щоб цим займатися. Та? Це вже там робота тренажерних залів, там є різні методики. В домашніх умовах ви просто можете, дивлячись, скільки у вас часу, який у вас рівень підготовленості, включати якісь більше вправ або менше різних вправ. Я пропоную просто робити вправи, які будуть задіювати більше груп м'язів, і ви будете рухатись в різних площинах, і вперед, і назад, і в сторону, і вправо, і вліво, щоб у вас там в горизонтальному положенні якісь там виконання відтискань різних абсолютно, є там купа динамічних планок, які можна використовувати, щоб ваші м'язи, всі-всі-всі, м'язи хребта, м'язи ніг, рук, вони отримували навантаження. І плюс, за рахунок роботи м'язів, ваше серце вимушене буде працювати сильніше, судини будуть тренуватися, особливо після свят, збільшився тиск, зменшився, і таким чином ви будете звикати. Там плюс ще і багато корисних гормональних відповідей ваш організм дасть, і ви просто поступово будете збільшувати інтенсивність. То, ну, як дві основні вправи в житті людини взагалі є, це присідання і це піднімання чогось. Якась це тяга називається, так? Піднімання будь-чого. Присів, дитину підняв. Присів, підняв. Оце дві, вони називаються в силовому кондиційному тренінгу, взагалі в світовому, в цій практиці, незамінні вправи в житті людини. То людина все життя має вміти присідати і щось тягнути. Тобто включаємо харчування, не включаємо все зразу, оскільки це стрес для організму. Починаємо з невеличких таких от постійних вправ і поступово навантажувати, збільшувати, і тоді все має прийти в норму. Так, і емоції. Емоції, робіть ті вправи, які вам в кайф. Не робіть те, що вас... Тобто робимо руханку, посміхаємося і радіємо життю. Дякую, Макс, що завітав до нас на гостину і дав нам поради.